Аби ворог не міг заснути, дніпровські волонтери збирають пластмасові кришки і здають на перероблення. Кажуть, так дбають і про довкілля, і про наших захисників. Бо на вторговані кошти купують на фронт крила. Скільки вже пташок не дають спокою ворогам, та як долучитися до збору у наступному сюжеті. Люди присилають як от такий об'єм, навіть менше є, якщо по кілограму пакуночки присилають. Ну, людина зібрала, хоче допомогти. Євген разом з колегами збирає пластмасові кришки. Каже, у такий спосіб дбають і про природу, і про армію. Це те, що ми викидаємо, а так це можна пустити на добре діло. Зібравши ці кришки, можна допомогти нашим ЗСУ. Так і з'явилася ця ідея. Цією справою волонтери займаються 3 місяці. Спочатку не думали, що збором непотребу зацікавиться ще хтось. А коли люди почали надсилати пластмасові кришки з всієї країни, зрозуміли – діло пішло. На початку пішло серед своїх. В соцсеті, в Інстаграм, в Фейсбук. Закинула, пішли сусіди, магазини поряд. І так потихесеньку. Ми побачили в Фейсбуці, почали мені дзвонити, писати. Наталія, як зустрінемось? Там-то. Приносять. Отак і пішло. Благодійники збирають кришки на переробку, а на гроші з них закуповують дрони. Це FPV-дрон. Це якраз розвідувальний дрон, який в реальному часі показує пілоту, де він знаходиться, що відбувається. Він може перенести ті самі медикаменти хлопцям, які не можуть вийти, передати воду, перемістити майже будь-який об'єкт. Збирає кришки на дрони і 18-річний Нікіта. Хлопець дізнався про збір в соцмережах і відтоді регулярно приносить їх у пункт збору. Щоб допомогти нашим воїнам на фронті, щоб ці кришки потім пішли на безпілотник. Я надію, що ми переможемо найближчим часом. І все буде добре в країні. Аби придбати один дрон, треба переробити понад 3 тонни кришок, кажуть волонтери. Тож закликають доєднатися всіх небайдужих. Не кожен може донатити гроші, а зібрати кришечку, так же само п'ємо воду, соки, кефір, молоко. Помили, зважили, принесли. З сміття можна зробити набагато більше, чим ми вважали, по крайній мірі вважали. Ну, сміття, кришки. Кришки попив, викинув, а вони допомагають нашим хлопцям. Це зразки кришок, які потрібно збирати. Це з 5-літрової тари, з-під напоїв, з-під води, з-під молока, з-під соків. Навіть підходять ручки з-під баклажок. Ще підходять з 20-літрових. За переробку кришок волонтери придбали 2 дрони, які вже працюють на фронті. Ще 6 чекають на відправлення. Пане Євгене, до вашої акції долучаємось і ми, тож хай ворогам буде кришка. Доєднатися до збору на закупівлю дронів, які нищитимуть ворога, можете і ви. За детальною інформацією звертайтесь до Євгена Подгорного у Фейсбуці. Збирай пластикові кришки, ворогам буде кришка. Збирали б гайки, ворогам би була б гайка. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».